У світі відзначили Міжнародний день ромів. Останній перепис населення свідчить, що в Україні їх проживає майже 50 тисяч. Проте, за словами ромських лідерів, їхня кількість коливається від 200 до 400 тисяч. Де саме в Україні проживають роми, чим займаються, звідки приїжджають та які мають проблеми? Дивіться далі в сюжеті. З вашим праздником, з ромським днем. Ми всі друзі, ми за мир. Кров циганська сьогодні пусть грає і горить, і в широке роздолье серце пусть як конь летить. Поздравляю вас з праздником. Роми – це представники культури, про традиції та особливості побуту, яких ходять легенди. Дехто надмірно романтизує ромів, а дехто, навпаки, має упереджене ставлення до представників цієї групи. На територію України вони прийшли ще у 15 столітті. І за словами історика Василя Яблонського, найважче їм було у радянські часи. Вони залишались найбільш волелюбним народом. Їхній спосіб життя йшов у розріз з радянським розумінням тотального закріпачення та контролю. З одного боку, показували театр ромів в Москві та пісні, а з іншого – жорсткі переслідування, в тому числі за відсутність прописки та за мобільний спосіб життя. Відповідно до перепису населення, зараз в Україні проживає понад 48 тисяч ромів. Проте їхні громадські лідери зазначають, що ця кількість становить від 200 до 400 тисяч. Найбільше представників цієї національності в Закарпатській та Одеській областях. Раніше роми були сконцентровані в Донецькій області, проте початок воєнних дій змусив їх шукати прихистку в інших українських містах. Роми, які переїхали із зони АТО в інші області, стикаються з високим рівнем дискримінації. Їм важче, ніж іншим переселенцям. Складніше орендувати помешкання, працевлаштовуватися. Від 20 до 30 з них не мають документів. Через це не всі можуть довести у державних органах, що дійсно проживали у зоні АТО. Закарпатська область нині залишається єдиною в Україні, де роми проживають комплексно. За неофіційними даними, там їх нараховується майже 40 тисяч. Правозахисниця розповідає, що більшість українських ромів ведуть осіблий спосіб життя. Мають будинки, роботу, сім'ї. Загалом живуть звичним життям, як і решта українців. А ті роми, що мандрують, найчастіше є трудовими мігрантами. У пошуках роботи вони подорожують разом і створюють тимчасові поселення у різних містах. Коли створюються такі стихійні поселення, то люди намагаються жити разом. Є люди, які жебракують, але й ті, які працюють. Коли роми приїжджають в певне місто, там є організації чи окремі люди, які надають їм роботу. Тобто приїзд ромів не означає, що вони там скоюють якісь крадіжки або інші речі. За словами правозахисників, представники ромської національності є найменш, мають будинки, роботу, сім'ї. Ми звикли помічати лише невелику частину ромів, які скоюють правопорушення, наприклад. Проте такі люди не є зрізом усіх представників цієї культури. Тому кожен з нас перед тим, як робити будь-які висновки, має переконатись, що не став жертвою стереотипів. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».